Вітаю вас, друзі! Сьогодні відбулася чергова прес-конференція міністра охорони здоров'я Адама Ніджельського. Тому щоб дізнатися, які будуть зміни від наступного понеділка, далі дивимося у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хочу вас запитати, як ви думаєте, доколи ще будуть тривати обмеження? Польщі напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео, та не забудьте підтримати це відео лайком, щоб більше людей змогли дізнатися потрібну інформацію та потрібні зміни. Дякую. Розпочну я, друзі, із приємної новини, а закінчу не дуже приємною. Приємна новина полягає в тому, друзі, що від наступного понеділку, а саме від 19 квітня, Дитячі садочки та діти від 1 до 3 класу зможуть уже повернутися і навчатися або ж в дитячому садочку, або ж в школі. Це є приємною новиною для батьків, які працюють і не можуть постійно бути зі своїми дітьми вдома. Да. Приємними новинами, друзі, наразі це все. На рахунок продовження карантину, то він продовжується знову ж таки до 25 квітня. І ще одним мінусом буде для людей, які працюють в готелях, тому що готелі будуть і надалі закритими для туристів ще до третього. Травня це пов'язано із тим, що знову в Польщі будуть майові свята, і у зв'язку із цим готелі не будуть дозволеними для туристів, а лише для працівників, які знаходяться в делегації, або ж лікарів, або ж військовослужбовців. Також друзі, хочу нагадати, що в Польщі послаблення або ж посилення карантину відбувається практично щотижня, десь на середини тижня. Враховуючи показники за минулий тиждень, і так уже уряд знає, чи послаблювати карантин, чи посилювати його. Тому для того, щоб завжди бути в курсі всіх подій та новин, рекомендую вам підписатися на цей канал. Також, друзі, не забувайте писати свої історії відносно легального перебування на території Польщі, або ж як ви перетнули кордон, або ж як вам вдалося знайти ту чи іншу роботу, або ж написати відгук про конкретного роботодавця. Я впевнений, що кожен. Українець, який дивиться моє відео, буде щиро вам вдячний за ваш коментар. Також не забувайте, друзі, ділитися цим відео із вашими друзями. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що я коротко зміг вам пояснити про нові зміни в Польщі. І побачимось до наступного відео!